то було якесь таке неокреслене знайомство, без якогось такого, такої якоїсь особливої прикмети, що от то сталося тут, тоді, то просто сталося, бо у Львові багато ми знайомих, хтось познайомив, хтось десь зустрівся, потім десь на концерті, десь так. Так що я цього не пам'ятаю. Я тільки пам'ятаю, що він сказав, що він супроводить такі екскурсії киян-дисидентів. Тоді Світличний приїжджав, чи навіть родина Світличного. Може, ще хтось, я вже не пам'ятаю. Це був початок 60-х років. Старші художники, які їздили за Польщі десь, передавали то з молодшим, чи учням, чи знайомим. І так творилося. І тоді навколо Грецька молодші зібралися, вони себе назвали, чи він назвав їх, молода муза. То вже разом вони їздили по писанки завжди. То ще навіть, не знаю, чи цього року, певно, вже зірвалося. Але до останнього року їздили всі. Ну, я ні разу з ними не поїхав, бо я так трохи був прив'язаний як студент і не мав як вільного часу, та й грошей не мав дуже. О. Ну і так, та молода муза фактично були моїми товаришами в основному. Всі. Я мало спілкувався із письменниками. Щось вони мені були дуже прорадянські і такі. А ті хлопці були вільніші. Вони пройшли школу Юринської, вони так. З ними було цікавіше. Вони щось були весь час в пошуках, шукали, збиралися, показували один одному. Це мені було з ними цікаво. Мені тяжко сказати, але я якраз тоді був оточені Івана Гречка і його старих приятелів, які теж дещо мали ще довоєнні кілька робіт. Ну, може тому, просто тому, що я тоді втратив Обеля. А товариство художників було навколо мене, ну, може, простіших, примітивніших художників, але то не було великою проблемою щось повісити на стіну. Бачите, я є молодший, ну, не знаю, я вже забув на скільки. Років, на 10, так. 10 років. То вже була певна межа між моїм поколінням і поколінням Гречка. І вони для нас виглядали такими довоєнного часу інтелігенцією. Яка, хоч він до того часу дуже мало був практично в колі інтелігентів, боровся за життя, і щоб у Львові тут якось займатися різними справами і мати якесь своє товариство. Я міг би сказати, що він був одним з найбільш моїх товаришів. Хоч коли нього було багато. Ще, ну, не багато, а кілька було, яких йому були ближчі, і відповідали йому, допомагали, як треба було і так далі. Але для мене він був просто
ну, як поважний старший, старший товариш, якого я поважав, який багато чому мені допомагав, особливо в церковній справі, таких релігійних орієнтаціях. Хоч тут все було ясно, не треба було дуже розумітися на тому. Але Гречко не минав тих православних всіх відправ традиційних. Ходив туди за совєтів і ще після совєтів. Він то орієнтувався в тому, розповідав, як то було, чи як би то мало бути. О. Так що, ну і знаючи про його захоплення і знання народного, особливо гуцульського мистецтва, то, звичайно, мене ще це дуже цікавило і тримало при ньому. О, ну, на всьому, якась така була повага між мною і ним. О. Я не знаю, чи ви читали мої портрети Гречка. То був такий жарт на якесь 70-річчя чи щось, я забув. О. Ну, але там я визначив всі ті для мене так відомі його риси, його спрямування, його особистості, його характеру. О, і я отак, ну, буквально, я вже не пам'ятаю скільки, але в моменті написав ті портрети Гречка, хоч відомий тільки його портрет цієї. Маргіти? Так, так. То фактично це, а решта то я видумав такі портрети. Якби він був в тому оточенні, його би так малювали, в іншому періоді життя його би інакше малювали. Отак. Це, власне, мій вияв, так би мовити, оцінки його як особистості цілої. Бо із таких окремих скелець, окремих таких начерків, будується, власне, його цілість, як Гречка. Іван Гречко для нас, як ми жили на території Польщі, навіть коли ми ще тоді не мали майже жодних контактів з тут нашою інтелігенцією в Україні, був відомий дуже. До нас поступала вже з кінців 70-х років література за кордону, тобто ми говоримо західня література з нашої діаспори, де там друкувалися різного роду статті, і вірші, і культура, просто все, що пов'язане було з життям в Україні, що не могли знайти. Там чи десь переходило на Захід, там воно було друковане і воно передавалося до нас. І такі особи, знаєте, за моєго життя, які я пам'ятаю дуже добре, з якими я близько співсувався, як пан Теодозій Старак, скажімо, чи пан Гречко, чи інші, з ними ми були знайомі, кажу, віртуально через те, що ми вже читали їхні статті, ми вже про них знали, ми знали їхні думки, що вони є все-таки особами, які підтримують ту нашу незалежність, боряться, є тими борцями за незалежність. Я вже не говорю там про Стуса, я вже не говорю про інше, це вже окреме питання. Я говорю про львівський контекст і оточення пана Івана Гречка. А така перша реальна наша зустріч, думаю, відбулася десь в 91-му або в 2-му році. Я думаю, що в 2-му році, коли тоді відбувся в Ярославі, я таки зорганізував великий з'їзд різних організацій, які були пов'язані з мистецтвом, з культурою, з політичним, можна сказати, трошки життям
які були сформовані за кордоном, а які дотикали, власне, більш-менш того погранича, найближчого погранича польсько-українського. І тоді десь прибуло достатньо багато різних представників організації. Цей з'їзд відбувався 3 дні, і між ними, власне, був теж і пан Іван Гречко, були пан Теодозій Старак, було багато інших цікавих особистостей з тої нашої гарної групи. Ми знаємо, що пан Іван дуже цікавився церковним життям, і нам це теж імпонувало, тому що це була особа добре обізнана, і як у всіх церковних питань, чи в більшості церковних питань, ну, навіть, скажімо, та, що там така якась кличка, що до нього приклеїлася, Грецько-католицька церква, знаєте, там і так далі. Це означало, що справді кожен розумів, хто є пан Іван Гречко. Тобто це не особа, яка десь збоку стоїть, критикує, або, скажімо, десь подає якісь фантастичні такі чи ніякі інші ідеї. Він був дуже реально занурений у всі процеси, які відбувалися тут в релігійному питанні, в церковному питанні. Це не тільки греко-католики, але, скажімо, інші конфесії, так само в загально релігійному питанні. І він писав про це, він про це говорив, він виступав публічно. Він мав зустрічі з єпископами, відбувалися, був учасником різних широких і вузьких нарад. Треба пам'ятати, що тоді, на початку 90-х років, той контекст, скажімо, релігійного життя тут був трошки інший, як ми сьогодні маємо. Він не був інституціоналізований, скажімо. Кожна особа єпископа – це була інституція, вже можна сказати. Чи то Владика Василик, скажімо, чи то Владика Вороновський, чи блаженніший Любомир Гузар, який потім появився тут спершу як священник, а потім як єпископ, чи інші особи. Це були особистості, які кожен з них провадив своє особисту, можна сказати, не так політику, але певну форму життя церковного, і творилися нові структури. І в тих процесах був задіяний пан Іван Гель, був завіяний дуже сильно пан Іван Гречко, а особливо, коли ми говоримо про цей контекст Коломийської єпархії і тої всієї, знаєте, того колориту з тим пов'язане. Там, власне, ми знали досконало і розуміли, що пан Іван Гречко – це особа, яка має певний авторитет, коли єпископи чи духовенство навіть приймає певні рішення. І вони рахувалися з цим авторитетом. Він був таким представником нашої релігійної інтелігенції в багатьох питаннях. Ми знаємо, що і він зі Святішим Отцем зустрічався, що він відвідував нашу діаспору в Австралії, що був учасником багатьох різних форумів міжнародних, де відбувалися дискусії над з актуальною ситуацією нашої церкви, майбутнім нашої церкви, формуванням певної візії нашої церкви. Там, власне, був присутній пан Іван Гречко, і його дуже серйозно сприймали і дуже уважно слухали його поради, його думок, бо він виражав думки цього місцевого народу, цього місцевого суспільства. Дуже гарно ерудований, дуже інтелектуально підкутий, розумів ті всі процеси, і він це вмів гарно, спокійно, без емоцій передавати тим, які були разом з ним. Мені здається, що великий вплив на пана Івана Гречка мала його участь у святкуванні тисячоліття хрещення України, Руси, яке відбувалося в Ченстохові. Він тоді їздив, то, що я пам'ятаю, з паном Василем Волицьким. Це був його кум, близький приятель, колега, один з найближчих. Там він познайомився з українським патріархальним об'єднанням в Ченстохові, то, що я знаю, налагодив контакти з Святою Софією, з організацією, яку заклав Йосип Сліпий, кардинал. І мені здається, що велике значення мало на це рішення щось таке розпочати робити, це досвід Польщі. Тобто, з одного боку, це досвід наших мирянських організацій, які діяли в діаспорі за кордоном, чи Свята Софія з осідком в Римі, але також і клуби кіки, так звані, клуб інтелігенції католицької, які діяли в Польщі, особливо
йому імпонували ті видання видавництва «Знак». Було таке в Кракові видавництво «Знак», яке, власне, було дуже активним в пропагуванні тих католицьких ідей чи християнської етики, християнської естетики, впровадження їх в світське життя, тобто в мистецтво, в літературу, в інші напрямки культурного розвитку. І він загорівся тим, особливо після цієї поїздки 88-го року святкування. Ну і ходив з ідеєю, щоб зробити клуб греко-католицької інтелігенції. Ну і це вдалося зробити, зареєструвати в 1991 році після легалізації греко-католицької церкви. Ну, окрема тема – це, очевидно, роль пана Івана Гречка, його участь в самому процесі легалізації, в тих мітингах, в його контактах з владикою Стернюком, з яким він був надзвичайно близьким, зі священниками, які були в підпіллі як старшими, так і молодшими. Тут ми можемо і владику Йосипа Міліна згадати, і отця Себастьяна. Ну, багато-багато священників, того самого Вороновського, Юліана, владику, ну, багатьох, з багатьма Гречко був просто в дуже близьких контактах. Не тільки греко-католицькі священники, він мав дуже добрі стосунки з римським кліром. Тут, котрі знаходилися у Львові, взагалі з катедрою. Очевидно, це, можливо, йшло ще від того, що він був активним при створенні руху, і в Русі він очолював, власне, цей напрямок, який мав займатися тим міжрелігійним, міжнаціональним діалогом, шукати порозуміння між римокатоликами, греко-католиками. Ну, тоді православна церква автокефальна також тільки народжувалася, це зовсім окрема тема розмови, говоримо про католицькі. Про католицьке маріанське життя. І ось в 91-му році засновниками були то фактично пан Іван Гречко, Ігор Калинець, Теодозій Старак, Ярослав Гнатів, Ярослав Лемик. Ну, а мене вони взяли на секретаря. От, пан Іван Гречко був головою, а треба було молодого, хто би якісь протоколи вів, щось писав, ну, бігав, відповідав, якісь листи писав. Я охоче до того долучився. Я вже навіть не знаю, чи я був секретарем клубу греко-католицької інтелігенції, чи секретарем Івана Гречка, знаєте. Але мені це було дуже цікаво. Мені це було цікаво, це були якісь нові люди, нові контакти, нові виклики. Пам'ятаю, як ми встановлювали контакти з кіками в Польщі. Одним з таких перших контактів це був з клубом інтелігенції католицької в Жешові. Ми їздили на різні зустрічі, якісь конференції, які або в Жешові, або в Ярославі відбувалися. В Ярославі є прекрасний осідок сестер непорочного зачаття, сестер Непокаляник. Ось, і в тому монастирі то ми не раз мешкали і зустрічалися з нашими колегами з цілої Польщі фактично. Тоді ще з нами, пам'ятаю, їздив і вже покійний тепер Ярема Якуб'як, який був проректором консерваторії Львівської. Костя Чавага, який писав на тему релігійні. Тобто було певне гроно людей, які активно до того долучилися, хто чи міг і як міг. І в основному зосереджені була робота на, власне, впровадження тої християнської етики в таке культурно-мистецьке життя Львова. Ну, бо відомо, ми ще й досі це бачимо, ті постсовєтські, посткомуністичні прояви. А тоді того було набагато більше. І, чесно кажучи, наші митці, художники були до певної міри, я не хочу нікого образити, але неофітами. Направду, вони не до кінця розуміли самої ідеї християнської культури, скажімо так. Ну, бо все або зводилось до молитви, до клякання і биття поклонів. Ну, але як це застосовувати в своїй творчості? Ну, застосовували, але це було дуже так, ну, прямолінійно, просто, і це було видно. А йшлося про щось інакше трошки. Йшлося про те, щоб змінювати спосіб мислення, сприйняття довколишнього світу.
Ось. І, власне, на цьому пан Іван Гречко з клубом зосередилися, і було проведено дуже багато різних і конференцій, і проєктів, виставок, концертів, присвячених як духовним особам, так і світським, так і різним подіям. Також один з напрямків – це паломництво були. Пан Іван Гречко організував один з перших паломниць з України до Люрдов. Це було в 1992 році. Ось це був кінець вересня, початок жовтня. Чому я добре пам'ятаю, бо 9 жовтня мені якраз виповнилось 30 років, ми приїхали до Люрду. Такий своєрідний подарунок був. Ну, я собі то сприйняв як для себе. Але по дорозі це були чудові, прекрасні зустрічі у Відні. Ми були в церкві Святої Варвари, так, воно в відомому осередку Української греко-католицької церкви. У Мюнхені то ми ночували також, знаєте, на подвір'ї церкви Мюнхенської, там в спальниках, на карематках. Ну, умови були такі, як були, початок 90-х років. Двічі нам автобус ламався по дорозі, але, слава Богу, не маючи ні грошей, ні можливостей, тільки одне величезне бажання, ми цю поїздку зробили. І всі там були ті, що я називав. Це і Калинець був Ігор, це був і Ярослав Лемик, це був Василь Волицький, ось і Гречко. Ну, у нас був цілий автобус. Це були також працівники тодішнього музею історії релігії, оскільки музей історії релігії став таким формальним осідком клубу інтелігенції греко-католицької. І навіть юридична адреса це була в музеї історії релігії. Хочу сказати відразу, що нашим директором в ті часи, коли я познайомилася з паном Іваном, був Володимир Гаюк. Він був гуцул, родом з Косова. Ну і, напевно, через то він і привів до музею Гречка. Гречко прийшов тоді, ну не пригадую, можливо, з Чавагою Костянтином, такий журналіст відомий у Львові. Я його ще називаю агентом 4 розвідок, він не ображається. І він також з Коломиї родом, тому вони всі й дружили. І Гречко з'явився в музеї, і всі казали, що це такий дуже важний чоловік, що він дуже дбав про відродження Української греко-католицької церкви, бо музей же історії релігії. Можливо, не відразу ми і почули, що він ще такий видатний колекціонер. Але під час, вперше, коли я з ним заговорила, то це була виставка, я таку виставку робила, скорботним називалась «Скорботним радість, скривдженим заступниця». Я всі богородичні ікони і картини католицькі, і православні, і греко-католицькі ікони, і картини, які були пов'язані з Дівою Марією, її життям, хотіла показати. І навіть своїй бабусі привезла дуже чудову такий образ, до якого, як я приїжджала до бабусі, завжди молилася. Бо там два образи – Ісус Христос, палаюче серце, і Діва Марія. Але я тільки в бабусі їх бачила. Вони повний ріст. І їхній одяг блакитно-жовтий. І я дуже хотіла, щоб, власне, вони були на цій виставці. І коли Гречко зайшов в зал з Гаюком, де ми монтували виставку, він відразу звернув увагу на цей образ, і це мене дуже втішило. Але ми тоді так ще не дружили. І коли вперше я так з ним заговорила, і, ну, можливо, і вдячна йому за ту розмову до цього часу, коли я будувала відділ Римо-католицької церкви, нову експозицію. Гаюк мене просто примусив, тому що довго не могли перебудувати. Він каже, давайте, робіть. Ну, як людина чистолюбива, думаю, зроблю. Витягли, ну, ви розумієте, як будується експозиція по інвентарних книжках. Лев XIII папа. Чудова картина, свого портрет, свого часу передана в 73-му ще році, 973-му, з історичного музею, який мав довгу історію, ну не таку, як ми. А тоді ж ні інтернету, нічого, ну, не було. Лев XIII, я тішусь і дивлюсь на цей портрет і думаю, чого це папа раптом з якимось орденом? Чому він щось в мене викликає? Але думаю, ну та що, ми нічого не знаємо, а от історики краще. І тут, на моє щастя, в зал заходить Гречко, подивився на цю картину і каже, о, що це ви того Сільвестра Сембратовича витягли до католицизму?
Я була щаслива. Я замінила Бенедиктом 15-м, все добре, поп'ємо ще, в нас чудовий такий є портрет. І була йому дуже вдячна. Він, ви розумієте, в чому його, я би кажу, цінність його була для мене в першу чергу, що він міг порадити. Він, до чого б ти не торкнувся, якої теми, що пов'язані з релігією, він про все це знав. І, власне, з того часу, якщо стосувалося якоїсь виставки, чи стосувалося, ну, чи якоїсь статті написання, звичайно, я зверталась до нього. Я відразу зрозуміла, що це людина, що це, знаєте, якась вселенна знань таких, не тільки з історії мистецтва, а, власне, мене цікавила історія релігії, в першу чергу. І то, про що замовчувалось, про що ми не знали, ми завдяки йому дізналися. І так почалась наша така дружба. І, ну, не знаю, спочатку це були такі різні акції, які Гречко організовував з клубом греко-католицької інтелігенції і Всесвітнім мирянським конгресом. Це були різноманітні конференції, ювілейні такі зібрання, академії, панахиди. Ну, збереглось дуже багато афіш з того часу. І я знаю вже, що у вас такі афіші є, і ми в музеї їх зберігаємо. Так що це можна прослідкувати всю історію діяльності, скажімо, клубу, який очолював Іван Михайлович Гречко. І ці афіші нам про це розповідають. І він був цікавий, він казав, оце буде такий ювілей, треба зробити виставку до річниці такої-то Йосафата, зробили виставки є. Чи таку, чи це. І звичайно, що тут же ми дізналися про його колекцію. Не тільки колекцію його ікон, його тканин, його дерева, скульптури, але його дуже цінний для нас архів. Тому що з того архіву витягав якісь цікаві. Або подивися, тут є, я тут намалював, де хто сидів. Це була 40-річчя псевдособору. Він це все описав, він зробив схеми. Тут були кегебісти, тут мене тут, тут я мав перепустку. І є ті перепустки, вони збереглися. І він, йому було все це дуже цікаво. Тут йшов філарет. Ви розумієте, це ж його було записати, тоді послухати, це відтворити. Ну, не знаю, чи є якісь кіноархіви такі, але в його голові, з його пам'яттю, світлі його голові до останнього дня, до речі, все це дуже добре зберігалося. І, звичайно, що нам, як працівникам музею історії і релігії, він був дуже корисний і він дуже помічний нам був, скажу так. Тому що ми радилися, ми консультувалися. Говорячи про його такі широкі знання, я дуже багато набирала йому різних статей, які він писав, дописів, чи то до якоїсь оказії, якоїсь події, чи на смерть когось, там, на пам'ятні. І я їх, ну, ті, що я набирала, я їх зберегла і мрію про те, що їх, напевно, ми можемо видати у нас в музеї, просто його таким чином помянувши. Я була завжди дуже здивована, ну, наскільки широко він мислить і скільки в його голові вміщається в його до тих знань різноманітних. Він ці свої дописи, щоб ви розуміли, давав на таких різних. От він собі відірвав десь від якогось конверта, і то так виглядало. Тут він писав, тут так, от тут стрілочка. Може би хтось інший злостився, але мені було і смішно, і цікаво. То навіть, знаєте, я його ці описи розбирала, якісь ребуси, розшифровувала, що там має бути, то там. Дізнавалась дуже багато якихось слів, які мені були незнайомі. І говорячи про ті слова, то відразу скажу, що Гречко, живучи, проживши у Львові все життя, він, ну ви знаєте, яка була його говірка. Він такі різні слова свої гуцульські і навіть не гуцульські вживав. І тепер, як його не стало, ми в музеї постійно їх також почали вживати. Цитуємо його. Ну, наприклад, він дуже любив жінок. Ви знаєте, він шанував жінок. І коли якісь жінки, які були йому милі, які йому чимось служили, чи, можливо, допомогли, то він звертався: «Душко срібна» або «срібна душко». А коли були жінки, які були злі, недобрі, які, наприклад, якимось чином йому там чи надокучали, бо різне було, то він казав:
тут та стара дримба, ну я не знаю, чи ви будете то, а я кажу, чому стара дримба? Ну та знаєш, яка дримба. Я кажу, та ні, пане Іване, де я тут дримбу бачила колись, ну тепер вже знаю. А каже, така стара дримба, вона, знаєш, така, як вона вже ні мелодії немає, нічого, і така тільки надокучає. Ну, не в тому такі речі. Чи він, наприклад, говорив, ото, якісь маєш протекції до мене, я кажу, що то значить протекції? То так наші гуцули кажуть, протекції. Я так повинна була зрозуміти, і ми тепер розуміємо, що це були претензії чи як, якісь протекції. Або він казав, я там буду тебе на вінкли чекав. Боже святий, думаю, де то, на якому вінкли? А то на розі. Ну, одним словом, знаєте, він знав слова з інших мов і їх вживав, і це було таким, він був цікавий. Він був такий, знаєте, колоритний. Ну, як Роман, так само. От є люди колоритні у Львові. Він наповнював собою цілий Львів. Ну, як колекціонер, в нашій ситуації, в контексті тої розмови, власне, яку ми маємо зараз про образи на склі, то він єдиний, який сконцентрувався, власне, на образах на склі. Тому що Лемек, Сорока, Вітрук, ну, не мали такий більш, скажімо, широкий профіль. Тобто там все їх цікавило. Ну, правда, там Сорока сконцентрувався трошки на, ну не трошки, а добре, серйозно сконцентрувався на трійцях. Лемек теж на трійцях, але може, ну не аж так. Гречко, от конкретно образ на склі, воно його так, ну наскільки я розумію з наших розмов, то воно його так полонило, ну власне, ще з дитинства. Тобто він в тому, ну, він і відрізнявся від всіх нас тим, що він в тому народився, він в тому сформувався, виріс. І вже в 40-х роках, коли він потрапив до Львова, то йому вже було за тим всім сумно, як то банно, як він казав, його Гуцулика забанував. І власне, поїхав в першу чергу за тими образами на склі, які йому снилися, марилися тут у Львові, такому дуже бажаному, дуже такому вимріяному, ну, але такому, порівнюючи з його з дитинством, з тими всіма кольорами, барвами, ну, такому сірому, як то місто. І він сформував ту першу найбільшу таку збірку образів на склі. Він був звідти родом, він розумів той дух, він вмів про ті всі, вмів про то так розказати, як ніхто не вмів, бо він, власне, був тим гуцулом. Ну, а ще, власне, хотілося би сказати, що, ну, практично чи не єдиний з них всіх, він був все-таки громадським діячем. Ну, що я маю на увазі? Ну, колеги там, Лемек, Сорока, ну, мали собі збірку, та й мали. Гречко намагався її популяризувати, намагався її пробити з нею шлях до людей. Ну, скажімо так, вже в 988 році, ну, це вже такий, хто знає, такий вже така ця перестройка, ця Горбачовська, вже в розгарі, так, вона в 85-му році почалася, вже можна ніби багато, але ще не все. Тому що так треба було дозувати, що можна казати, що дозволялося, що ні. Але, власне, він зініціював цю першу виставку в теперішньому Національному музеї, тодішньому музеї, Львівському музеї українського мистецтва. Першу виставку «Ікон на склі» разом з Вірою Свинціцькою. Він її так конопатив і так доконопатив, що вони таки ту виставку зробили. Я туди, власне, ту свою улюблену цю свою ікону дав. В основному там були образи зі збірки, власне, Гречка, бо Національний музей має, але невеличку, я, до речі, ще навіть не знаю, ну, доволі таку, може не ж таку, але там і стане. Тепер трошки щось спробують реставрувати, тоді воно зовсім ніяке було, і в основному це була збірка Гречка, але в музеї тодішньому українського мистецтва.
і видали каталог тої виставки, і в журналі «Україна» тодішньому такому дуже популярному, і такому ніби який там, ну, теж пробивав кригу багатьох таких питань наших національних, культурних, була стаття, власне, Віри Свінцівської, вона називалася так романтично «По той бік шибки», то вона, власне, так назвала оці ікони на склі. І власне, це так, ну, пробивало цей такий кригу того невідомості, нерозуміння, тих блокувань нашого народного мистецтва. Ну, вже тоді можна було, але треба було рухатися. Ну, ще тоді, в той час, якраз ми в 87-му році, з ініціативи під таким духовним і керівництвом роди Ігора і Ірини Калинців, власне, почали видавати такий самвидавний альманах «Євшан Зілля». Ну, тобто ми там на друкарських машинках друкували там по 5 екземплярів через копірку. Там друкувалися, ну, різні такі культурологічні, мистецтвознавчі, ну і політичні, звичайно, речі, які вже так майже про які майже можна було говорити. І там така рубрика, я, власне, вів там цю рубрику в тому самвидаві «В гостях у колекціонера». І, власне, там була одна з таких статей «В гостях у колекціонера», власне, Івана Гречка, де він розповідає про свою збірку, про те, як він почав збирати, як вона формувалася, і чим вона цікава, і чим вона цінна. Ну, тобто, скажімо, ну, то був чоловік, який так не ховався і не ховав, а, власне, намагався. Ну, і чим і завершилося, скажімо, його колекціонерство? Ну, знову ж таки, завершилося для колекціонера унікально. Передача збірки структурі, передача збірки Українському католицькому університету. Ну, найдіть мені колекціонера, який бере весь плід свого життя. Каже, забирайте. І без жодних якихось таких умов. Що там, ну, єдина умова збереження в цілісності і, ну, в одному місці не розпорошувати і експонувати. Ну, що було виконано на це був 2013 рік, якраз, власне, тоді я так був учасником цього процесу. Тяжко мені сказати якось так одномоментно, що от я пам'ятаю, що він сказав, от що буде. Так, цього я не пам'ятаю, але мені здається, все-таки він почав над тим задумуватись десь на початку 90-х років, коли він вже пішов на пенсію. Він дуже хотів піти на пенсію. Він до роботи ходив, бо це була робота, яка давала йому, ну, умовно кажучи, хліб на столі. Так? Але це не було то, що він був інженером, це не було то, що його приваблювало. Все життя його було це пов'язане власне з колекціонерством, чи пізніше вже з мирянським рухом в греко-католицькій церкві. І він вперше, тільки він міг піти на пенсію, він відразу пішов на пенсію. Жодного дня більше не працював. І мені здається, що це також, це був який 89-й рік, йому 60 років було. І десь на початку 90-х років, напевно, все-таки людина, яка виходить на пенсію, ну, стаються певні якісні зміни в житті. Але також і ти розумієш, що певний етап життя завершено, так, роботи фахової в даному випадку, в його випадку. І тоді він вже починав думати над тим, а що далі. Він був палким прихильником створення у Львові музею приватних колекцій. Говорив про це буквально з кожним, тоді то називалися начальники управлінь культури, з ким тільки можна було говорити. Це і з паном Зиновієм Мазуриком, і з Олегом Гринєвим, і з Романом Лубківським. Ну і, направду, я так розумію, вони, можливо, би і хотіли щось допомогти, в всілякому випадку декларували свою допомогу, навіть намагалися щось робити, але до сьогоднішнього дня на рівні законодавства чинного це питання не є добре вирішене, і йдеться про правовий статус цієї колекції, які зобов'язання
бере на себе держава і яку відповідальність, рівно ж, як і колекціонера. Це є досить складне питання, тому що якщо колекціонер хоче, щоб ця колекція була забезпечена і держава нею опікувалась належним чином, ну, бо потрібні реставратори, потрібні приміщення, потрібна охорона. Але з другого боку, кожен колекціонер хоче, щоб це належало, було власністю і його родини. Але щоб родина не могла це просто так розпорошити, знаєте, такий трохи дуалістичний підхід, що я хочу і дати, але хочу і не до кінця це дати, але і, знаєте, забезпечити колекцію від того, щоб родина. Ну, бо різні бувають родини, різні спадкоємці, щоб вона це просто не розпродала, елементарно зробивши на цьому певну суму грошей, бо не для того збиралися колекції. Я з ним провадив розмови не раз про те, щоб він передав колекцію своєї ікони на шклі до музею етнографії художнього промислу, який я тоді очолював. Тим паче був позитивний досвід, свою колекцію до музею етнографії художнього промислу передав Петро Лінинський. Бо хотів Возницький взяти цю колекцію, Петро Лінинський працював в картинній галереї, але вдалося мені якимось чином, я до Петра Лінинського у Бріховичі їздив мало не що другий день, вдалося переконати, що в нас на площі Ринок вона буде гарно виглядати, бо Возницький хотів взяти колекцію Петра Лінинського, виставити в Золочеві, а Лінинський не хотів. Повертаючись до Гречка. Одною з умов Гречка було, щоб воно було в постійній експозиції. Воно може бути як виставка певний час. Може бути частина колекції у постійній експозиції. Наприклад, якщо Петро Лінинський подарував музею етнографії художнього промислу понад 1000 предметів кераміки, то в постійну експозицію війшло 100 з чимось, до 200, скажімо так. На таких умовах можна було працювати, щось обіцяти. Натомість, щоб вся колекція повністю, незалежно від того, що це є, а в колекції є різні речі, як за своєю якістю, так і, і мистецькою цінністю, історичною цінністю. Ось, пан Іван був тут трошки категоричний, бо він хотів, щоб все було відразу і в експозиції. Наскільки би це реально було зробити? Напевно, що ні, бо жоден музей собі такого не дозволить, і практики такої просто немає в світової. І йому прийшла в один момент дуже гарна ця ідея, мені здається, все-таки він знайшов порозуміння з отцем Богданом Прахом. І йому ця ідея прийшла, щоб передати цю колекцію для новоствореної інституції Українського католицького університету. Мені здається, що це дуже гарне, гідне вирішення. Ну, а тепер то залежить все від католицького університету, яким чином вони зуміють цю колекцію утримувати, але рівно, щоб вона працювала. Бо ж не йдеться про те, щоб це не є сховище, так, це не є банк з комірками собі, де пан Іван віддав свої збереження, які працював. Чи не тільки пан Іван, будь-хто інший. Колекція мусить працювати. Тільки тоді вона гідно вшанує свого колекціонера. Наші зустрічі були досить частими, знаєте, на той час. Я можу окреслити, що, напевно, раз в місяць, два рази в місяці ми мали добру, довгу каву, де ми говорили різні багато питань. Але, очевидно, це мистецьке питання, воно завжди десь там стояло в пріоритеті, а особливо колекціонерське. Тут пан Андрій Цепко був би більше міг сказати, тому що він теж дуже часто був присутнім при цих наших зустрічах. Дуже часто ми нарікали на те, що дуже багато пропадає, а в тих роках дуже багато пропадало. Вивозили за кордон. В різний спосіб, знаєте, це було драматично нищене. І ми постійно думали, знаєте, де здобути кошти, щоб ще більше це можна було придбати. Це не було так мені просто, тому що я будував цілий комплекс нової семінарії. Там кожна копійка для мене була на вагу золота, знаєте. І
Тут ще на мистецтво, знаєте, деякі казали, ну дай спокій, знаєте, то ти маєш накормити семінаристів, ти мусиш побудувати нову семінарію, а мистецтвом нехай займаються інші. Для мене це було рівноважне і рівноцінне, і пан Андрій, а особливо пан Іван, вони це досконало розуміли, знаєте, що там душа пече, і це дуже так само, про це треба подбати. І не можна, доцінюючи, знаєте, в тих десятках розмов, знаєте, чи розуміючи, що для нас це дуже важливо є. Пан Іван знайшов би братню душу, знаєте, оскільки тут є такий момент, то і в майбутньому він десь буде. Він передав нам свою колекцію, я ще не був тут директором духовного університету. Він навіть не знав, чи я буду далі опікуватися університетом, чи ні. Але він вже ту свідомість мав, що ми десь працюємо з Владикою Борисом як одна команда, і формуємо щораз більше ту команду, шукаємо нових людей. Тобто та команда має певну перспективу, і він прийняв таке власне рішення. Я би сказав, досить швидко він це прийняв. Це не було так, що він там десь отягався, хотів, не хотів, обіцяв, потім знову. Були такі, які ним дуже багато обіцяли, але по сьогоднішній день нічого не дали. Знаєте, ну, такі мали рішення, таку мали волю, і на тому закінчується. Але тут якраз рішення пана Івана не було абсолютно якесь інтересовне. Те, що він пізніше проживав в нашому університеті, це зовсім окреме питання. Це нашої приязні, можна сказати, нашої такої особистої вже приязні з паном Іваном. Ну, я думаю, що ми все-таки будемо мати таку музей у виді галереї, різних виставок, різних колекцій. І воно вже так десь формується в наших головах. І тут, власне, при вході до з того боку Зістрийської, біля сьогоднішньої церкви, мала би бути побудована ця інституція. Мені її дуже бракує, я би вже хотів її бачити. І просто, щоб ці колекції, щоб ці твори мистецтва, того, хто входить в університет, вони зустрічали і промовляли, і вчили, і показували, знаєте, і настроювали. Аби сказати, де ти приходиш? Ти приходиш через святиню мистецтва, історії, думки, духовності, в святиню науки, там, де, знаєте, щось нове має творитися, і маємо через спадщину маємо переходити до сьогоднішнього і до майбутнього. І десь така, скажімо, в нас сформульована візія є. Дай Боже, щоб ми її зреалізували дуже швидко. Ми мали вже мати наступні корпуси, але ковід і війна нам це все зупинили, хоч ми того не сподівалися.